снігу намело. Гайда шукати під ним звіряток. Ой, там хтось тремтить. Це ж зайчик. А знаєш, що навесні його біла шубка стане сіренькою? Супер наліпки Растішка. Шукай звіряток під сніжком і дізнавайся цікаве про них. Бери 25 наліпок у своєму альбомі та домалюй власну казку. Растішка, наліпки збирай, звіряток під сніжком шукай.